Після великодніх свят на Одещині про позитивний статус зараження коронавірусною інфекцією дізналися 143 жителя регіону. У Мінохорони здоров'я повідомляють про 3 летальні випадки від ускладнень ковіду. За минулу добу 97 людей одужали. З початку пандемії антитіла з'явилися у 101 845 осіб. Зараз в інфекційній лікарні перебувають більше 200 пацієнтів, а завантаженість ліжок у ковідних відділеннях становить 50,9%. За словами головного санітарного лікаря Одеського регіону, серед мешканців області розповсюджується невпізнаний штам коронавірусу. Для з'ясування типу інфекції результати досліджень були направлені до Київської лабораторії. Відзначу, що показники захворюваності в різних областях країни нестабільні. На сьогодні зафіксували близько 3 тисяч інфікувань.